Добрий ранок. Леся Іванівна вже не спить. Леся Іванівна від'їжджає свою племінницю. Куди? Чорногорію. Куди? Чорногорію. Чорногорію? Летить вчитися по програмі Study.ua. Вчитися вона летить, вона ще не знає, вона думає, вона просто летить на відпочинок. Ми її не хотіли травмувати, що там буде по 5 уроків в день. Дітям треба вчитися. Перед відльотом дітям всім дарують ось такі рюкзаки. От. Ну і там, як бачите, попід. Це вже наш.